Христос воскрес! Так вітаються християни 40 днів після Пасхи. І саме так віталися в Віньківцях учасники і гості обласного фольклорного фестивалю з назвою «Співають дзвони Великодня». Можливо, хтось скаже, чи час зараз для подібних свят, коли в країні війна. Організатори ж вважають – саме час. Адже хлопці захищають на Сході не тільки державну цілісність, а й нашу національну ідентичність. А народні традиції, обряди та загалом уся народна творчість якраз і є яскравим виразником самобутності. Бо без них народ перетворюється на населення, без минулого і без майбутнього. Фестиваль, звісно, свято-веселе. І люди там веселилися, співали запальних українських пісень, танцювали, частувалися великодніми наїдками і напоями. Але розпочали захід священики із молитов. У тім числі за Україну та її захисників, завдяки яким і можемо ми собі дозволити зараз проводити свята. Співають дзвони великодні, і день в яскравому хітоні стає над вежею небес. Христос воскрес! Христос воскрес! Мертвих смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Сьогодні сонце не заходить, а сяє, сяє із небес. Пасха, в першу чергу, це найбільше свято у християн. У піснеспівах співається, що це праздник праздників і торжество з торжеств. Це духовне відродження кожної людини, бо як Господь наш Ісус Христос воскрес із мертвих, тим самим показав, що рід людський звільнився від первородного гріха, від смерті. І сьогодні ми всі християни маємо можливість унаслідувати Царство Боже, яке проповідував Господь наш Ісус Христос на землі. Скажіть, чого би ви побажали цього року своїм прихожанам? Миру. В першу чергу миру, тому що сьогодні важкі часи, як для держави, для суспільства, для людей. І в першу чергу ми просимо у церквах миру, щоб закінчилася ця війна, щоб всі військові поприходили в свої родини, батьки до своїх дітей, діти до своїх батьків. Із світлим воскресінням усіх вітали посадовці району і селища, а також гості свята і численні благодійники, яким господарі фестивалю за традицією вручили спечений нетечинськими пекарями хліб та запросили до святкових наметів скуштувати великодніх страв. Святкових страв на Великдень найбільше, гадаю, бракувало воякам далеко від рідної домівки. А може не стільки наїдків, скільки уваги від суспільства та моральної підтримки. Найкраще ж бойовий дух піднімають народні пісні, справедливо вважають в Віньковецькому районному будинку культури. Бо його працівники їздили на східні рубежі, щоб відвідати наших захисників на найбільше християнське свято та подарували їм концерт. А тут, на Майдані Віньківців, дарували своє мистецтво і місцеві, і приїжджі співаки, і танцюристи. Репертуар різноманітний, але виконання професійне, як от у Кам'янець-Подільського народного театру пісні «Петридава». Розійдімося, роде, зійдімося, родино, що Боже нас знаде, що
Свято унікальне, цікаве. Ми своєю метою ставимо головною – це, звичайно, збереження наших традицій, традицій подолян, святкування. Тому що завжди після богослужіння люди виходили на майдани, виходили на площі, водили гаївки, водили хороводи. І ось саме сьогодні зібралися найкращі мистецькі колективи зі всієї області. Утім, виступали не тільки колективи. Ця дівчина села Говори із старовинною заргою на шиї та в весняному вінку співатиме веснянку. Ця пісня, як вам сказати, ну, про весну вона, про любов. А ви взагалі чули де-небудь веснянки от у селі чи ні? Ну так, да, у нас багато бабок там. Сяду на лавці і співають. Гарно співають? Так, да, гарно, у них такі голоса. Десь взялися журавлі, ой, десь взялися журавлі, скинули решето до землі. Віньковецький район для проведення фестивалю вибрали організатори не випадково. Ця місцина багата на народні традиції, не лише українського народу. І ці традиції тут збереглися. Скажімо, Петрашівка, де жителі завжди святкували Великдень зазвичай два, а то й три рази, бо там споконвіку жили православні християни, католики і старообрядці, які мирно уживалися в одному селі, бо поважали релігійні почуття один одного. Всі святкували разом. Я жив з російськими разом, ми жив межу. У нас ніхто не ділив це свято, це ваше, це наше. У нас було спільне свято. І ми його святкували всі разом. На кращий святковий стіл був оголошений конкурс. Власне, таких змагань було кілька. Я думаю, що всі, хто прийшов на сьогодні, всі однозначно будуть задоволені як концертною програмою, так і конкурсними різними програмами, які будуть проходити впродовж цього свята. У нас оголошено три конкурси. Це конкурс на кращу українську палатку, можна сказати, таку українську хату, міні-мініатюр. Буде конкурс на кращий великодній кошик. І діточки в нас малюють на великодню тематику малюнки. Ось там вони знаходяться. І теж буде конкурс. Так що всі отримують подарунки, а всі глядачі отримують і морозиво безкоштовне, його аж 1500 є. 1500 порцій морозива роздавала дівчина-писанка, яка й сама дуже любить цей холодний десерт у будь-яку погоду. Це піднімає людям настрій. Я буду спілкуватися з людьми, роздавати морозиво безкоштовне, фотографуватися. Самі морозиво любите? Дуже. Піднімала настрій та заразом професійний рівень у писанкарстві художниця Зінькова. Вона проводила для всіх бажаючих майстер-клас. Що це за писанка така незвичайна? Це писанка Берегиня. Вона вважається охоронницею домашнього вогнища, захищає від ненапасти і володіє людськими долями. Та повернемося до творчих змагань. Юні художники відображали на папері своє бачення Великодня. Ця школярка з Дашківців вирішила намалювати сільський храм, який їй дуже подобається. Це наш храм в Дашківцях, він знаходиться за школою, там наверху я його вирішила намалювати. Він новий чи старий? Ну, це дуже-дуже-дуже давній храм, але його перебудовували і це вже на новий лад. Українські намети кожна сільська рада оформляла на свій смак та за своїм стилем, орієнтуючись на давній побут свого населеного пункту. Ми все-таки ставили вимоги, щоб палатка була насичена нашим автентичним щоб все-таки вишивка була ота з нашої глибинки, щоб мальованка була саме звідти. Тобто ми хотіли все-таки витягнути старовизну сюди і показати нам, нашому поколінню, бо це дуже важливо зберегти те, все, що є отам приховане. Оглядали й дегустували судді святкові страви, віддаючи перевагу оригінальному оформленню страв та цікавим рецептам. А ще учасники фестивалю вправлялися в художньому оздобленні великодніх кошиків, в яких обов'язкова паска, зіньківська ковбаса, куди ж без неї в Віньковецькому районі та інші святкові наїдки. Однак фантазія творить дива. Погляньте, як оформили свій кошик працівники районного споживчого товариства. Фарбовані перепелені яйця, козак із козачкою, пляшка в вишиваному фартушку. Одразу видно, працювали професіонали. Отже, у змаганні серед святкових наметів перемогли господарі села Майдан Олександрівський.
У конкурсі «Великодніх кошиків» оригінально оздоблений кошик районного споживчого товариства. А в перегонах на кращий святковий стіл лідирували кулінари Великого Олександрова. Переможців заслужено нагороджували, бо вердикт виносила суддівська колегія. Та я особисто вважаю, всі, хто взяв участь у фестивалі, заслуговують подяк. Сьогодні в Віньківцях започаткували ще одну традицію з легкої руки спільноти бібліотекарів району. Вони запропонували вишити толокою мапу району. Початок естафети буде з Віньковець, а далі передаватиметься з одного села до іншого. І на День незалежності нашої країни ми можемо споглядати вишиту карту нашого району. Отож, усі бажаючі, майстри та майстрині, можуть долучатися до цієї творчості. І, бодай кількома словами, але згадаємо всіх організаторів та благодійників, які долучилися до влаштування фестивалю, бо вони старалися і їхні старання виправдалися. Свято вдалося на славу. На цьому наша програма завершується. І наостанок нагадую, усі наші передачі ви можете переглядати в зручний для вас час у інтернеті, на нашому офіційному сайті або мережі YouTube. Та залишати свої коментарі. На цьому бувайте!